Законопроєкт щодо фінансових послуг у галузі поштового зв'язку у першому читанні підтримала Верховна Рада. За документ проголосували 232 нардепи. Що передбачає ініціатива, знає кореспондентка Леся Головата. Відранково вона відстежує події у Верховній Раді. І тепер на зв'язку зі студією. Лесю, вітаю, які можливості може відкрити цей документ, якщо буде прийняти. Тобі слово. Ігоре, насамперед зауважу, що нині третина законопроєктів, які були подані на розгляд до сесійної зали, були зняті із нього. Вочевидь, що бракувало голосів. Зокрема, всі дуже очікували на найбільш дискусійний. Це проєкт закону про подвійне громадянство, ініціатором та автором якого є президент України Володимир Зеленський. Але, власне, через неузгодженість багатьох моментів, а також критику з боку усіх опозиційних фракцій та груп, і одностайно бракувало і в монобільшості, його зняли сьогодні із розгляду, але в будь-який момент знову можуть винести в зал під купол з огляду на те, що в порядку денному його затвердили. Також буквально кілька хвилин тому повернули на доопрацювання закон про медіа, бо є дуже багато нюансів, які необхідно врахувати, тож його теж віддали на доопрацювання. Натомість у першому читанні Верховна Рада сьогодні зробила перший крок для того, щоб Укрпошта могла надавати банківські послуги. У пояснювальній записці йдеться про те, що 15 мільйонів українців, які мешкають у віддалених містечках та селах, просто не мають доступу до жодних банків. 37% українців навіть не мають відкритих банківських рахунків. Тож ті листоноші, які там живуть, ті пересувні пункти, які є, власне, там можна буде відкрити картку, там можна буде сплачувати за послуги, навіть депозити свої туди ставити. Єдина послуга, яка не надавалася би Укрпоштою, це є кредитування. Власне, мотивацію представників комітету, які рекомендували до розгляду, прошу послухати в прямій мові. Сьогодні у світі 87 поштових операторів надають послуги з відкриття та введення поточних і депозитних рахунків, ведучи майже 2 мільярди рахунків для клієнтів. Тож цей законопроєкт покликаний спростити процедуру виплати пенсії, соціальної допомоги, поштових переказів, а їх одержувачі зможуть розміщувати власні кошти на поштових рахунках з метою їх збереження додаткового доходу безготівкового використання. Може допомогти нам перевести взаємовідносини. Публічна дискусія сьогодні тривала не лише в сесійній залі Верховної Ради, але в інформаційному просторі, адже представники Національного банку України висловилися категорично проти того, щоб Укрпошта мала можливість здійснювати фінансові послуги, з огляду на те, на думку керівництва НБУ, Укрпошта, яка зможе надавати ті самі послуги, не має жодної відповідальності, адже їй не потрібно навіть оформляти ліцензію, а також дослухатися до тих нормативів, які випрацьовує Нацбанк. Окрім того, саме вона може бути тим конкурентом для державних банків, а це Приватбанк та Ощадбанк, які можуть теж співпрацювати із населенням. Відтак, на думку НБУ, власне, вони намагаються зменшити вплив держави та її роль в житті громадян до 25-го року на 25%, а Укрпошта навпаки намагається його монополізувати. У відповідь очільник Укрпошти Ігор Смілянський заявив про те, що насправді трактується все абсолютно не так, йдеться про чистість та прозорість, абсолютну транспарентність і, власне, конкурентні умови, які надаватимуть, вони і можуть бути тим критерієм, на які бабуся, дідуся або той чи інший пенсіонер буде погоджуватися. Адже до листоноші йому набагато ближче буде дістатися, ніж, скажімо, до відділень банків, які є лише в 6% населених пунктів, або ж до банкомату, який є лише на десь на третині містечок, а також сіл. І з іншого боку, народні депутати говорили ще і про непристосованість поштових відділень, бо поштовий оператор, вочевидь, не має ані охорони, ані можливості зберігати готівку. Отож, якою була позиція представників фракцій, прошу послухати. Зараз цим законопроєктом ви ставите
в нерівні умови те сільське населення, яке не буде забезпечене гарантією збереження своїх коштів. Ми не уявляємо, який почнеться бандитизм і напади на ці поштові відділення, де буде зберігатися 3 копійки. Міністерство інфраструктури не підтримало. Національний банк не підтримав. Міністерство фінансів не підтримала. Це додатковий механізм, який ви хочете запровадити, щоб ця бабуся, вибачте, під паяльником або за мізерні кошти продавала своє майно, в тому числі під час того, що ви прийняли закон про ринок землі. Ощадбанк в цьому питанні не здвинувся ні на крок. Зважаючи на питання спроможності, хто зможе забезпечити фінансову інклюзію в селі, доступ до нормальних банківських послуг, відповідь очевидна. Це може бути тільки національний поштовий оператор. Але все ж 232 голоси народні депутати дали, тож будемо чекати на його розгляд у другому читанні. Ще одне важливе питання, яке мали би розглянути на цьому пленарному тижні, це є програма дій уряду, яку нещодавно подав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І от сьогодні представник президента Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив про те, що більшість комітетів, їх є 12, висловилися негативно щодо тих документів, які були подані до Верховної Ради, запропонували повернути її прем'єр-міністрові на доопрацювання. А що це значить? Бо важливо, що коли Верховна Рада затверджує програму дій уряду, Кабінет міністрів має імунітет на цілий рік, і парламентарі в жоден спосіб не можуть звільнити того чи іншого очільника уряду. Прошу послухати пряму мову. Ми зараз очікуємо розгляд даного проєкту програми в комітетах. Ми знаємо, що 12 комітетів, скажімо так, дали негативну рецензію цій програмі. Я думаю, і чогось так прогнозую, що кількість комітетів дасться. І після результатів розгляду ми подивимося, який реальний стан. І однозначно ми будемо спілкуватися з урядом з приводу того, щоб була подана абсолютно інша програма, яка і відповідає сучасним вимогам і викликам, які стоять суспільством перед тією економічною ситуацією, соціальною ситуацією, яка є в державі. Щойно завершився робочий день народних обранців, адже сьогодні вони проголосували за те, що у пленарний тиждень вони працюватимуть до 15-ї години із перервами на дезінфекцію. Перепрошую, ті, хто належить до фракції «Слуга народу», сьогодні о 16-й годині зберуться, де, вочевидь, будуть відшліфовувати проблемні моменти законопроєктів, які не розглянули сьогодні. Ігоре.